І безмежні вітання всім глядачам телеканалу Київ, каналу Європейської столиці на календарі понеділок, 27 червня. І сьогодні ми розпочинаємо крайній перед завершенням сезону прямоефірний тиждень програми «Громадське приймання. Дійсно, після цього тижня програма «Громадське приймання на цілий місяць іде на телевізійні канікули. Тож дуже сподіваюся, що ці п'ять днів ви будете активно долучатися до наших розмов, і ми з вами плідно попрацюємо. Тим паче, що підготували для вас цікаві та актуальні теми. І наразі розповідаю про що Оритимемо сьогодні вчора. Весь світ відзначав міжнародний день боротьби з живанням та незаконним обігом наркотиків. Тому сьогодні у порадах лікаря піднімаємо тему наркоманії і відповімо на запитання, чи реально взагалі позбутися наркозалежності. Іншу дату, всесвітній день рибальства. Ми відзначаємо сьогодні. Тому у корисних порадах будемо розповідати за якими критеріями обирати спінінг. Після новин та новин спорту ми зустрінемося у депутатській приймальні, до якої сьогодні завітає представник депутатської фракції Свобода, пан Святослав Кутняк. З паном Святославом ми будемо говорити про його округ номер 114, Це масив татарка, і також будемо обговорювати питання житлово-комунального господарства, адже він також є заступником голови профільної комісії з цього питання. Розпочинаємо ми традиційно з юридичної консультації, що робити людині під час затримання та під час обшуку. Які права затриманої особи на це питання? Ми відповімо вже за мить. Більшість українців не знають своїх прав при адміністративному затриманні. Однак, що більш небезпечно, ми не знаємо, які обов'язки насправді є у представників правоохоронних органів. Тому схильні сліпо виконувати незаконні вимоги поліції, що можуть призвести до неприємних наслідків. Що робити людині під час затримання або під час обшуку? Та які є права у затриманої особи сьогодні? Нам розповідає адвокат пані Катерина Войтенко. Пані Катерина, добрий день. Дуже рада Добрый вас вітати день. в нашій студії. Шановні глядачі, прошу двісті 71. Нагадаю вам, традиційний наш номер телефону прямого ефіру і нагадаю ще раз тему. Ми сьогодні говоримо про те, що робити людині під час затримання, якщо вас затримують, наприклад, за адміністративне правопорушення, чи взагалі, якщо поліцейський, наприклад, просто підходить до вас і починає розповідати вам про те, що він хоче затримувати вас. Вам невідомо з якої причини. Будь ласка, з цієї теми. Ми чекаємо ваших запитань. Взагалі про права затриманої особи сьогодні ми говоримо. Тому, будь ласка, різноманітні запитання будемо готові від вас почути. 223 0971 до Улучшатися активно до нашої розмови. Отже, пані Катерино, а чи можна взагалі виокремити таку якусь найосновнішу ситуацію, де чітко видно, що поліцейський, наприклад, очевидно перевищує свої повноваження і користується тим, що людина не знає своїх прав і його обов'язків? Доброго дня. Я хотіла би розпочати з того, що, по-перше, у нас вже діє новий закон uh -huh. про національну поліцію України, який має чіткі права та обов'язки поліцейських. Згідно а, даних прав, поліцейський а, повинен а, мати, по-перше, приділений одяг, спецодяг, нагрудний uh -huh. знак і а, мати спеціальне посвідчення. Якщо він звертається до людини, яку він подозріває в будь-якому скоєнні кримінального чи адміністративного правопорушення, угу. по-перше, людям не треба лякатися, тому що страх це саме перше, що може е визначити, що людина може щось скоїла. Так аму перша зазвичай всі лякаємося. Так, да, всі лякаємося. По-друге, всі вони люди, вони не настроєні всіх сажати. Ну, в принципі, на даний момент вже змінило, змінилась поведінка та тактика поліцейських. Ну, так, якщо більше так, раніше, да, були раніше були. було більш так, вони поводили себе не стримано. Да, на даний момент, по-перше, якщо людину затримали десь на вулиці або десь в якісь громадських приміщеннях, просто попитати, щоб він, по-перше, розповів, з яких підстав він вас затримує. Чи е, хоче опитати, чи провести до ближайшого райвідділу поліції. Mm -hmm. І вже е, ми можемо з'ясувати, да, з яких підстав він нас хоче затримати. Е, він повинен нам показати всі документи, згідно яких він е, здійснює свої повноваження. Які Це можуть бути документи? Це посвідчення mm -hmm. і його нагрудний знак, який повинен бути у нього е, причепний. І також фірменний одяг це все вказує, що це є поліцейська ну, особа, яка, так, уповноважена вже... особа, яка здійснює свої функції е, національної поліції. Ідентифікуємо, їх зараз да, вже і, і, дуже ідентифікуємо, чітко. Так, Ідентифікуємо, а потім вже після того, як він нам показав, що він дійсно є поліцейським, що він виконує свої функції, далі ми переконуємося, що. Е, що він хоче нас кудись повезти. якщо uh -huh. згідно закону про національну поліцію, він може перевірити у нас наявні документи. Також це, це його, це його обов'язок. Тому ми повинні йому пред'явити, пред'явити посвідчення або паспорт, або будь-які документи, які посвідчують нашу особу. Він Моді... може це зробити у будь який момент? Тобто, у поліцейського є право перевірити документи, навіть можливо, якщо Ні, він представляється, каже, uh -huh. що. Допустимо, ваше лице схоже там на підозрювану особу, яка саме вчинила кримінальні. Аби... Пояснити чому пояснити? Звісно, поясняє, що, наприклад, ви там підозрюєтесь, у вчинені там скоєні крадіжки, або там угу. адмінправопорушення. Будь ласка, приділіть мені документи. Після цього приділяє документи. Дивиться, і він також може, згідно закону, перевірити ваші речі. Тобто, якщо він вважає, що дійсно та особа на даний момент у них є бази даних, які вказують, в яких вносяться особи, які, наприклад, причетні розшукуються, і по даним базам вони перевіряють, чи схожа ця особа чи ні. Якщо він дивиться, що, наприклад, ця особа схожа, він може і перевірити і речі, може зупиняти автівки, перевірити. Це все згідно закону про національну поліцію, вони можуть це робити. А у людини є право відмовити? Так, якщо людина вважає, що вона не причетна до будь-якого скоєння кримінального правопорушення чи адміністративного, вона може відмовити згідно статті 63 конституції, передбачено, що будь-яка особа може не давати згідно себе або своїх близьких родичів інформацію, яка стосується його особисто. Також це і передбачено кримінально процесуальним кодексом і адміністративним кодексом про адмінправопорушення. Uh -huh. На даний момент сказати, що саме іменна. Багато затримань пов'язаних з тим, що от просто йде пересичений громадянин по вулиці. Поліцейські просто так їх зараз не трогають. Тобто сім угу. зараз да, сімдесят вісімдесят що поліцейські затримують саме осіб, причетних до скоєння кримінальних правопорушень. Тобто, якщо вже особа затримується, то її вже доставляють до райвідділу і вже з'ясовують питання. Якщо він щось скоїв, то там вже далі ведеться складання протоколу чи падна. Угу. Адміністративного чи по кримінальному правопорушенню, в будь-якому випадку, це, це вже, це, це вже це, йде момент затримання. Тобто, з моменту, коли уповноважена особа сказала підкоритися біля так. мене, значить це вважається моментом затримання. В будь-якому випадку, якщо складається протокол затримання чи по адміністративному, чи по кримінальному, в даному протоколі необхідно поставити час фактично затримання людини. Також, якщо уповноважена особа саме цей поліцейський. Затримав, він вказує, я буду в даний час складати протокол. Зв'язку з цим особа він має, має право складати протокол, чи якщо є порушення, порушення якщо так. є наявні, а, ілі допустимо в момент вчинення кримінального правопорушення, чи адміністративна особа була затримана або уповноваженою особою, або угу. будь-якою особою, яка бачила вчинення даного правопорушення. Тобто це нормально. Це закон вимагає. Ну в основному кріпокримінальному не уповноважена особа, а будь-яка. Особа, яка бачила вчинення кримінального правопорушення або застала на місці вчинення, вона може, особа, так, вона може затримати цю особу і доставити негайно до управління поліції. Навіть да. так. так, але, я так розумію, що, але я так розумію, що особа у відповідь вона може так само і. не підкоритися такому. Вона може не підкоритися, але ж закон чітко вимагає. Якщо особа вчинила, Злочин. або замах зробила, або у нього наявні докази, і бачили свідки, ну, зараз її що популярно вона вчиняла, на відео, знімати, да. так? Чи ну покурувати. зараз да, знімають на відео. Тобто багато людей ну, навіть я була не свідком, я захисник захисник захищала інших людей, uh -huh. і були люди, які самі приводили до райвідділу і казали: от саме це ця, ця особа вчинила там кримінальне правопорушення. Ми її доставили, uh -huh. одразу ж доставили і вже далі займається працівники поліції даної особи. Тобто, в будь-якому випадку особа повинна розуміти за що її розуміти, їй повинні роз'яснити її права згідно статті 63, що вона все такіша, вона може бути затримана, але ж вона може не давати будь-яких пояснень з даного приводу, якщо вона не бажає. Якщо бажає, вона має право також на захисника. Вона має право зателефонувати. Своїм близьким родичам повідомити, що її затримують. Угу. Якщо по кримінальним, то це в порядку 208 складається протокол про вчинення кримінального правопорушення. Ну, протоколу про кримінальне правопорушення. Якщо адміністративне, ну не во всіх випадках затримують осіб. По адмі... адмін там є деякі виключення, це пов'язане там з хуліганством, такі тяжкі, які ну, би наслідки, то в будь-яких випадках просто складається, наприклад, по ДТП, складають просто адмінпротокол. адмінпротокол і так. на місці його складають, віддають сторонам правопорушникам і відпускають, просто надають можливість скористатися своїм правом. Якщо людина не розуміє, вона може викликати собі адвоката, якщо вона не затримується. Так. А якщо вона просто відносно не складається. Просто перечитати тут протокол, уважно, щоб там стояла дата, е, хто складає уповноважена особа, який час складання, формулювання адмінправопорушення. І особа може не згодитись, може не поставити свою підпис, сказати, я відмовляюся, оскільки в даному випадку порушуються мої права. Я не згоден з даним протоколом. Так і побачити, так, що дійсно порушується. Так, да, прочитати і е, тим більше, що там протокол завжди складається в двох екземплярах, а угу. далі вже можна його оскаржити, там, десь де. де, де не термін, як зараз ще про протокол обов'язково детальніше поговоримо, тому що дійсно такий важливий документ, який потім може зіграти важливу роль. Але хочу повернутися до таких найперших затримань. От зараз дуже часто саме от патрульна поліція, яка почала працювати вже за новим законом, звернули увагу і кияни і взагалі жителі України на те, що вночі дуже багато патрулювання поліції. Тобто, вночі, якщо людина навіть просто йде додому, то поліцей Може підійти і просто спитати там чи потрібна вам допомога, а і чи нормально це, і як людина Є... має реагувати взагалі на ось я такі вважаю, чому? що це нормально. Mm -hmm. Лучше попередити злочин, чим вже ті наслідки, коли ми вже не можемо обрати ці наслідки, вже після того як був скоєн, але вони, вони право... займаються. Це такий превентивний механізм, коли mm -hmm. вони попереджають. На що має право поліцейський, якщо дійсно він хоче ну от, у? В такому випадку профілактики, просто перевірити, що це за людина. Має він право документи перевірити, чи от на що має право, які обов'язки також має. Ну опять же, повертаємося до нашого закону да національної поліції. Да, у нього є таке право і перевірити документи, і, і пересвідчитися, що наприклад він бачить неповнолітню особу. Він повинен пересвідчити, що що з даною особою. може вона потребує допомоги. Може буває також людям необхідна медична допомога. Це також в їх обов'язок входить викликати угу. швидку медичну допомогу. Тобто, все це пов'язане з рятуванням життя, також це ще входить і рятування життя людей. Якщо може людині стало погано, її треба врятувати не тільки там ну, на, знаходить знаходити да, зло, злочинців, да, а просто допомагати людям. Це і це законом прописано. А чи має право поліцейський щось вимагати у такій ситуації? Вимагати, якщо, якщо у нього дійсно є така інформація. Якщо інформації немає, взагалі він а не потрібно навіть зупиняти людину. Він просто словами може сказати. Ні, там. він може сказати, що є згідно там їхніх даних, угу. у них є реєстри. Ну, я не, не можу розголошувати там так, повністю так, ту так. інформацію, яка мені, наприклад, як адвокату відома. Але є определені бази, вони користуються цими базами. Всі в бази ходять. Особи, які розшукуються, там є фі їхні Так, але от Ро, якщо зустрічає людину, є... він може сказати про те, що він має сказати. Він має сказати, що ми а, бачимо а, що ви схожі, так, чи яким чином це має відбуватися? По перше сказати, що наприклад, орієнтір є, що саме саме ви схожі на ту людину, яку розшукують в даний момент.